Всім привіт! Мене звати Олег Грива. Сьогодні я хочу поговорити про 11-й принцип підсвідомість. Ваша підсвідомість може живити думками, направленими на перемогу, рівно як і протилежними. Вибір за вами. Як навчитися контролювати свою підсвідомість? Підпишіться на мій канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок. Підсвідомість – це особлива частина свідомості, у якій фіксуються і зберігаються всі мислені імпульси, які отримані у об'єктивний розум від 5 відчуттів. Ці імпульси можуть бути витягнуті або видалені із підсвідомості, як витягнуті і як ми видаляємо листи із поштової скриньки. Підсвідомість отримує і зберігає емоційні враження і думки незалежно від їх природи. Ви можете самостійно провадити у підсвідомість будь-який план, думка або ціль, які хочете трансформувати у фізичний або монетарний еквівалент. Спочатку підсвідомість реагує на домінуючі бажання, прикрашені відповідними емоціями, наприклад, вірою. Підсвідомість працює день і ніч. Підсвідомість черпає сили з вищого розуму і самостійно трансформував наші бажання у їх фізичний еквівалент. Завжди використовує для досягнення цілі самі практичні способи. Повністю контролювати підсвідомість неможливо, але ми можемо свідомо впровадити у нього будь-який план, бажання або ціль, які хочете передати конкретну форму. Є багато доказів, що підсвідомість є сполучною ланкою між розумом людини і вищим розумом. Це посередник, за допомогою якого можна вступити у контакт із силами вищого розуму. Тільки підсвідомість якимсь таємним чином ментальні імпульси міняє і перетворює у свій духовний еквівалент. Тільки підсвідомість є засобом, за допомогою якого молитви досягають джерела, здатного на них відповісти. Можливості творчого уявлення у поєднанні з підсвідомістю великі і незбагненні. Пам'ятайте, підсвідомість функціонує самостійно. Намагайтесь ви вплинути на нього або ні. І це природним чином нас до висновку приводить, що будь-які негативні думки про страх і бідність також є стимулами для підсвідомості. Ви повинні подавляти ці імпульси і давати підсвідомості більш бажану їжу для розуму. Як ви розумієте, що таке підсвідомість? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Підсвідомість ніколи не спить. Якщо ви не зможете впровадити бажання у підсвідомість, воно буде живитися думками, що виникають в результаті вашої недбалості. Ми вже говорили про мислені імпульси, і негативні, і позитивні. Незмінно приходить у підсвідомість із 4 джерел. Поки що буде достатньо запам'ятати, що ваше повсякденне існування породжує багато мислених імпульсів, які осідають у вашій підсвідомості. І ви ще навіть не зрозумієте. Деякі імпульси негативні, інші позитивні. Розуміти це вам потрібно. Спробувати подавити потік негативних імпульсів і вплинути на підсвідомість позитивними імпульсами бажань. Коли вам це вдасться, ви отримаєте ключ і зможете відкрити двері до підсвідомості. Більш того, ці ворота будуть під повним вашим контролем, і не одна небажана думка більше не зможе вплинути на вашу підсвідомість. Все створене починається з мисленого імпульсу. Неможливо створити щось, не маючи мисленого уявлення. За допомогою уявлення мислені імпульси можна зібрати у план. Коли уявлення знаходиться під контролем, воно може створити плани і цілі, які дозволяють досягнути успіху у вибраному сфері діяльності. Всі мислені імпульси, які потребують перетворення у фізичний еквівалент, і заради цього застосовуються у підсвідомість, повинні спочатку пройти через уявлення і зарядитись вірою. Заряджений план або ціль, яким потрібно засвоїтися у підсвідомість вірою, може тільки за допомогою уявлення. Із цього слідує, що ефективне використання підсвідомості потребує чіткої координації. Тільки закрашені емоціями думки можуть матеріалізуватися через дії підсвідомості. Підсвідомість швидше реагує на мислені імпульси, закрашені емоціями. Дуже важливо виявити самі сильні емоції. Є 7 основних позитивних емоцій і 7 основних негативних емоцій. Негативні емоції дуже швидко застосовуються у мислені імпульси і проникають у підсвідомість. Емоції позитивні потрібно застосувати свідомо, використовуючи принцип самонавіювання.
Тільки після цього бажання можна передати підсвідомості. Ви підготуєте вплинути на внутрішню аудиторію своєї підсвідомості і керувати її, щоб перевести своє бажання грошей у його монетарний еквівалент. Дуже важливо точно уявити собі метод впливу на цю внутрішню аудиторію. Ви повинні говорити на її мові, бо вона не відповість на ваше прохання. Для підсвідомості розуміння всієї мови емоцій і відчуттів. Давайте поговоримо про 7 позитивних і 7 негативних емоцій. Щоб у процесі роботи з підсвідомістю ви змогли сконцентруватися на позитивних і подавити негативні. 7 головних позитивних емоцій. Перша – бажання. Друге – віра. Третє – кохання. Четверте – секс. П'яте – ентузіазм. Шосте – романтичний настрій. Сьоме – надія. Є і інші позитивні емоції, але ці 7 самі сильні. У творчій праці вони використовуються найчастіше. Не забувайте, що ви дізнаєтесь про інформацію, головна ціль якої – розвиток грошової свідомості, шляхом заповнення розуму позитивними емоціями. Коли у розумі знаходяться негативні емоції, про грошову свідомість і мови немає. 7 головних негативних емоцій, які слід уникнути. Перше – страх. Друге – заздрість. Третє – ненависть. Четверте – помста. П'яте – жадібність. Шосте – упередження. Сьоме – гнів. Позитивні і негативні емоції не можуть жити в душі одночасно. Щось повинно домінувати. І ваше завдання зробити так, щоб домінуючим впливом на розум є саме позитивні емоції. І у цьому вам на допомогу прийде закон звички. Ви працюєте звичку визивати і використати позитивні емоції. І з часом вони почнуть домінувати у вашому розумі так міцно, що негативні емоції просто не зможуть туди пробитися. Тільки неухильно слідуючи цим інструкціям, ви зможете отримати контроль над своєю підсвідомістю. Достатньо однієї негативної емоції проникнути у вашу підсвідомість, і ви вже не зможете розраховувати на конструктивну допомогу зі сторони підсвідомості. Як ви працюєте над своїми емоціями? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Якщо ви людина наглядова, тоді напевно помітили, що більшість людей звертаються за молитвою тільки тоді, коли все інше не дало результатів. Люди моляться, вимовлюють безмислені слова і виконуючи якісь ритуали. І оскільки більше людей моляться лише тоді, коли все інше не принесло результатів, вони вимовляють молитву у стані страху та сумнівів. Саме їх підсвідомість передає вищому розуму. Отримав ці емоції, вищий розум починає діяти відповідно. Якщо ви молите про щось у стані страху, тоді ви не отримуєте бажаного. Вищий розум швидше всього не відреагував на вашу молитву. Але інколи молитва приносить людині бажане. Якщо ви коли-небудь отримали те, про що молитесь, порийтесь у пам'яті і воскресіть той самий стан розуму, у якому ви приступили до молитви. І тоді ви точно зрозумієте, що теорія, описана у цій книзі, набагато більше, ніж просто теорія. І ще нещодавно вважала, що простір між зорями представляє собою мертву пустоту, велике ніщо. А сьогодні, за допомогою тої ж сили віри, ми точно знаємо, що космос не пустий і не мертвий, що він живе, що це вище із всіх відомих форм вібрацій, за виключенням хіба що вібрації думки. Більш того, ми знаємо, що жива, пульсуюча, вібруюча енергія, яка є у кожному атомі матерії, заповнює весь простір і зв'язує людський розум одним з одним. Чому ж нам не повірити у те, що та ж сама енергія може зв'язати людський розум з вищим розумом? Між розумом і людським і вищим розумом немає ніяких митних бар'єрів. Ця розмова нічого не буде коштувати. Для нього потрібно лише терпіння, віра, наполегливість, розуміння і щире бажання. Більш того, встановити такий контакт можна кожен із нас. Можна купити молитвенник і говорити молитви до свого смертного часу і не отримати відповідь. Думки, які ви хочете донести до вищого розуму, повинні пережити трансформацію. І на це знає тільки ваша підсвідомість. Метод розмови з вищим розумом подібний радіопередачі, при якій звукові вібрації передаються в ефір без допомоги проводів.
Якщо ви розумієте принцип роботи радіо, телебачення і мобільних телефонів, тоді вам, звісно, зрозуміло, що аудіо і відеосигнали не можуть передавати у ефір у своєму звичайному вигляді. Вони повинні бути перетворені у вібрації такої частоти, яка недоступна людському вуху і очам. Підсвідомість є посередником, перетворюючи наші молитви у такий вид, який доступний вищому розуму. Вищий розум сприймає інформацію, розпізнає її сенс і дає відповідь у вигляді конкретного плану або ідеї виконання бажання. Віра – це єдиний спосіб, що може перевести ваші думки на духовний рівень. Віра і страх не дружать один з одним. Там, де є віра, немає місця страху. Там, де живе страх, не може бути віра. Підведемо підсумок по принципу підсвідомість. Навчіться управляти вашими емоціями. Саме емоції трансформують думки з пасивного стану в активний. Виключіть негативний вплив на вашу підсвідомість і почніть стимулювати позитивний. Після того, як підсвідомість є під контролем, ви можете реалізувати всі свої плани. Розвивайте звичку мислити позитивно. Позитивні емоції почнуть домінувати у вашому розумі і перекриють вхід негативним емоціям. У наступному відео ми поговоримо про 12-й принцип розуму. Всім дякую за увагу. Якщо сподобалось дане відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А з вами був Олег Грива. До наступних відео.